На Покрову під вінець. У Хмельницькому просто неба відгуляли подільське весілля з короваєм, автентичними піснями та запальними музиками. Фестиваль вуличної їжі про скурівські смаколики вчетверте зібрав гостей на етнографічно-гастрономічне свято. Цього разу темою фесту стало традиційне подільське весілля. Жовтні, як завжди, як правило, це період весілля. Ми вирішили, що треба зробити щось таке надзвичайно веселе, а найголовніше, щоб головним атрибутом нашого теперішнього свята був каравай. І ми, власне кажучи, це здійснили, ми зробили конкурс караваїв. Я щаслива від того, що відвідали нас каравайниці з різних районів, і з півночі, і з півдня нашої області. Я вважаю, все дуже гарно вдалося. Головним символом четвертих проскурівських смаколиків став коровай. На подільське весілля господині привезли їх аж десяток на будь-який смак. Тут вам традиційні з барвінком та калиною та більш сучасні, прикрашені солодкою мастикою, випеченими з тіста квітами та мережкою. Пані Оксана на етнографічно-гастрономічне свято привезла аж дві весільні хлібини. Жінка зізнається, така випічка – справа не з легких. Та ще й коли навчаєшся технології самотужки. Однак коровайниця з Городка вважає цю справу своїм покликанням. Родилася з таким натхненням пекти короваї. І так з часом шукала всі, пекла, вчилася сама на своїх помилках, когось списувала, щось цікаве десь бачила. І так, в цілому, родився такий коровай. А цей коровай привезли із Чемеровецького району. Пекла його Леоніда Бобко. Жінка вже більше 30 років готує запашний весільний хліб. Її короваї відомі не лише на Хмельниччині, а й за кордоном. Найбільше, який жінці вдалося приготувати, був вагою 25 кілограмів. Секрет свого успіху у випіканні весільного хліба Леоніда Бобко не приховує. Треба його 3 рази парити тісто. От розчиняєте, парите, яєчка запарюєте, тоді воно скисне, туди оп'ять парите. Місити треба декілька разів, щоб воно насищувалося тим повітрям і не тріскав, не лопав. Та не лише технологія, а й інгредієнти та атмосфера допомагають подільським коровайницям випікати смачний святковий хліб. Масло, мед, яйця. Все своє домашнє, натуральне, все те, щоб був гарний. Кожен коровай він неповторний, але щоб він вдався гарно, звичайно, я стараюся з гарним настроєм, з позитивом. Буває, що з піснями, буває з молитвами, по-різному до цього підходиш. Це зараз коровай пече одна господиня, а колись над цією справою працював цілий гурт жінок. Усі вони обов'язково мали жити у щасливому шлюбі. Обряд випікання весільного короваю під традиційні українські пісні демонстрували учасники фольклорно-етнографічних гуртів із півночі та півдня області. Ніхто не вгадає, що в нашому короваї і вода кринична, і мука пшенична. І сімки п'яє, уже ловець як молодець. Не лише подивитись, а й скуштувати запашний весільний хліб змогли усі гості, що завітали на фестиваль «Проскурівські смаколики» у парк імені Тараса Шевченка. 4 караваї скуштували. Ну як вам наші подільські короваї? Дуже смачні, ви знаєте, супер, супер класні. Добрий? Добрий. Здався? Здався. Ще чекайте свого покушаю, а то я купленого. Ну, дуже добрий. Тісто дуже хороше, пахнюче. Дуже-дуже приємно, дуже гарно, дуже всі короваї гарні, але всіх не попробувала. Виготовлено відмінно і якість відмінна. Я щиро вдячний за короваї. Дякували коровайницям за їхню роботу і добрим словом, і подарунками. Організатори та учасники фестивалю «Проскурівські смаколики» провели конкурс на кращий весільний коровай. Господині, яка, на думку журі, приготувала найсмачніший і найкрасивіший обрядовий хліб, вручили сучасну тістозмішувальну машину. Перше місце і приз від Хмельницького міського голови отримує Куберська Тетяна Володимирівна, місто Хмельницький. Давайте гучніше поаплодуємо, насправді це не оплески, переможця! Не тільки хлібом, а й видовищем дивували проскурівські смаколики. Тут під запальні мотиви українських народних пісень навчали українським танцям. Нескладні рухи вдавалися усім, від малого до великого. Повторили, помінялися місцями,
появився в людей зацікавленість, щоб повчити якісь певні, може бути, рухи і так же само пісні, і вивчити танці, які може танцювати люба людина. Не та, що танцюють на сцені, там співають танцю, а то, що можна танцювати отак от на вулиці, в побуті, на вечорницях, на якомусь відпочинку, на тих же днях народженнях, весіллях. Та яке ж весілля без нареченої? А на проскурівських смаколиках їх було аж 12. Показ весільних суконь зібрав чи не найбільше глядачів. Також на фестивалі влаштували аукціон декоративних гарбузів та продали один з короваїв. Вилучені гроші підуть на допомогу учасникам АТО. Завдяки таким осіннім атрибутам, тим короваям, які були представлені на фестивалі «Проскурівські смаколики», гарбузам, які аграрії надали нам на фестиваль, була зібрана сума 1150 гривень. Скоро наближається Хеллоуін, в мене є донька, яка також дуже полюбляє це свято, і ми плануємо, мабуть, десь прикрасимо, знемоздобимо ним свою квартиру. А коровай всім дружним колективом на Дражнянському молочному заводі будемо смакувати. На святі не обійшлося і без вишуканих страв та новинок з меню кращих ресторанів Хмельницького. Тут можна було скуштувати страви як за стародавніми подільськими рецептами, так і оригінальні наїдки кухонь країн світу. Пригощаємо стейками сьогодні з індика, з свинини і стейк Нью-Йорк. Були ще бургери, але всі розібрали. В нас є голубці, у нас є риба фарширована. Найбільше купують цацу, мідії. І хачапурі. Ми представляємо ближньовосточний стрітфуд. Це шаверма з різними начинками, з різним м'ясом, з різними заправками. Ну і два види класичний глінтвейн і грейпфрутовий зимній напіток на основі джина. Ми пригощаємо смачними пирогами нашими з курочкою, грибами. Є зі шпинатом сирний, наші фірмові солодощі, еклери, горішки, тортики дуже смачні, наша фірмова кава також. І усе це під запальну музику та танці.